30 березня у Смілі відбулася зустріч представників місцевої влади з головами квартальних комітетів. За роки багаторічної праці кварткумів на території міста під керівництвом Марії Костенко вже сформувалася дружна команда відданих своїй справі людей. Тож, незважаючи на велику кількість проблемних питань цього дня, не забули і за приємні миттєвості. Ними і розпочали зустріч. Шановна Олександра Володимирівна, від міського голови, від себе особисто, вітаю вас. Хороший ювілей, саме головне – здоров'я. Радості від дітей, щоб Саша завжди оберігав і допомагав, всіх земних благ і всього найкращого. Давно знаємо, цінуємо. Це за дорученням Сергія Васильовича. Ми вас вітаємо. Привітавши голову 19-го кварткому з ювілейним днем народження, перший заступник міського голови висловив на адресу прекрасної тендітної частини кварткомів міста найщиріші слова вітання з міжнародним жіночим святом, яке щороку дарує весна. Дорогі наші жінки, самі кращі, самі чарівні, ми від міської влади, особисто Сергія Васильовича, Юрія Івановича, я від всіх мужчин, які присутні в цьому залі, не присутні, хочемо вас привітати з наступаючим святом, святом весни, святом краси. Я завжди говорю так, які б ми чоловіки не були розумні, але без жінок ми нічого не варті. А ви, наші голови кварткомів, ви наша надія і опора, тому що ви краще всього знаєте, де вас робиться, що вас робиться, якісь негаразди, і ми завжди на вас спиралися, надіялися. І будемо надіятись на вашу допомогу і плідну співпрацю. Аби привітати чарівних жінок, котрі очолюють роботу кварткомів у Смілі з прийдешнім святом весни та висловити слова вдячності за їхню оперативну, проте часом нелегку роботу, завітали на зустріч і ветерани Сміли. Завжди з вами з задоволенням зустрічаємося. Хочу сказати, що дуже добре, що і такий взаємозв'язок у нас і подальшому, і зараз є. Ви допомагаєте Раді ветеранів, Рада ветеранів, де може допомагає вам. Це, бо у нас одна справа – робота з людьми, соціальний захист людей, особливо людей похилого віку. Тому і хочеться і подальшому, щоб у нас така була тісна співпраця. До вас є декілька теплих слів. Дівчатка, спасибі за те, що ви поряд. І зараз вже на нашій цій роботі спільній. Нема такого випадку, щоб до когось ми не звернулися з вас і ми не порішали ці питання. Вдало і ефективно організована робота квартальних комітетів у Смілі нині слугує прикладом для наслідування в інших регіонах. Дуже приємно. До мене буквально недавно дзвонила місто Ізюм, і я їм надавала всю допомогу, як це створити квартальні комітети, що з ними робити, як далі вони положення наше роздивлялись. До мене телефонував Харків, ми вже з ними працюємо 2 роки. До мене телефонував Умань, то і приїжджає, і передаємо їм свій досвід. І Корсунь приїжджає, і ми з ними співпрацюємо. І Черкаси знову мене визивають. Вони хочуть перейняти наш досвід і щоб працювати так, як працюємо ми. Тому, я думаю, дуже приємно нам, що з нами такі міста працюють, а ми їм передаємо свій досвід. Завершили зустріч вирішенням робочих питань, адже голови квартальних комітетів першими приймають усі виклики приватного сектору і насамперед є зв'язковими між представниками влади та мешканцями квартальних комітетів міста.